Телевізійні новини Миколаївщини продовжують для вас свою роботу. Розповімо про останні події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. У Палаці культури Національної поліції сьогодні відбувся спільний брифінг керівників правоохоронних органів Миколаївської області. За словами прокурора області Тараса Дунаса, на Миколаївщині зменшився рівень злочинності та збільшився рівень розкриття злочинів. Область Миколаївська вперше серед областей України займає третє місце по розкриттю, фактично розкриття майже кожен другий, навіть більше, кожен другий злочин. Це зменшення грабежів, зменшення розбоїв, зменшення кваліфікованих крадіжок з квартир. Прозвучало на брифінгу і прізвище Ігоря Копійки, депутата міської ради, якому правоохоронці інкримінують розкрадання бюджетних коштів. Вчора йому висунуто нові обвинувачування. Прилив нову підозру, значить, добавив ще три епізоди скоєння злочинів, пов'язаних з ремонтом комунального майна. І, як казав процесуальний керівник, до кінця цього тижня вони вийдуть на виконання статті 290 розкриття матеріалів справи і передачі справи в суд. Всі члени групи, які були там, фігурували в цій справі. Протизаконний сімейний бізнес. Миколаївські правоохоронці затримали двох братів-наркоторговців, які систематично збували наркотичні речовини наркозалежним на території міста. В ході оперативних заходів поліцейські протягом 4 місяців документували факти збуту опію. Правоохоронці затримують 26 та 29-річних братів, жителів Корабельного району, під час чергової спроби продати наркотики. Біжать! Даруй руку! Управління одно. Внимание, група, нож! Поліцейські провели обшуки в автомобілях та домівці братів. Вещества темно-коричневого цвета. Воєнний Брайан Моріс – найкращий плавці в майбутніх змаганнях. Але стосунки були. Ви нажимаєте? Не нажимається. В ході обшуку були вилучені наркотичні засоби, і гроші, і предмети виготовлення наркотиків. До цього було також задокументовано ряд, десь біля 6-7 закупок проведено вказаних братів. Все вилучено, направлено було на експертизу, зараз проводяться слідчі дії. Вказані особи затримані в порядку статті 208. І сьогодні або завтра буде вирішуватися питання щодо їх арешту через суд. Слідство триває. Наркодівкам загрожує позбавлення волі строком від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. «12 липня своє професійне свято відзначають українські фотографи. Які особливості та складнощі бувають у цій професії, дізнавалась Світлана Кльосова. Зараз ставимо гарні ніжки, волосся ми вбираємо з обличчя, нам потрібно відкрите обличчя. І квіточки трохи нижче декольте, так, зумничка, все вірно, але я все ж таки тобі допоможу. Ми допомагаємо моделі, тому що їм не видно насправді, як вони виглядають. З правої сторони. Да, відкриваємо лице. Лице повинно бути відкритим. Повертається. І от певно, якщо... Євгенія більше посміхалася. 27-річна Вікторія Білоусова працює фотографом 2 роки. Спеціалізується на жіночих портретах. Під час знімального процесу спілкується з моделлю та підказує, що робити. Вважає, що фотограф має бути універсальним. Звісно, для багатьох це здається красива картинка, ніби все так легко, але насправді це не так.
Фотограф в першу чергу має бути не тільки фотографом, але й фізиком, і більшою мірою психологом. Це, напевно, перший аспект на зйомці, тому що багато зйомок проходять в Росії, коли моделі закомплексовані, коли вперше взагалі фотографуються, або якась репортажна зйомка, і фотограф просто має бути спортсменом, він має бути витриманим. На думку фотографа, успіх зйомки залежить від обох сторін – фотографа та моделі. Це гармонічно, абсолютно. Я знаю на своїй практиці, якщо модель приходить уже з поганим настроєм, тобто вона вже вдома себе накрутила, що нічого не вдасться, що буде невдала фотосесія, невдалі кадри, то, звісно, на допомогу приходжу я. Але мені потрібно мати настрій також, тому я стараюсь завжди перед роботою налагоджувати свій емоційний стан, тому що я знаю, що якщо я не допоможу моделі, чи сім'ї, чи одній людині, то на 50% зйомка просто вже має провал. Серед фотографів чимало чоловіків. 46-річний Сергій Гусєв знімає все, що його оточує – тварин та рослин, дітей та дорослих, сім'ї, місто, закоханих. Займається фотографією з 15 років. І мені цікаво витягнути. Мені цікаво витягнути справжню людину, показати, яка вона зсередини. Люди іноді, я їм віддаю фотографії, вони себе не впізнають. Тобто ми звикли бачити себе в дзеркало одними, і коли інший хтось нас фотографує, ми себе не впізнаємо, тому що, скажімо, маска, напевно, на обличчі у всіх якась така. На думку фотографа, обрати локацію для зйомки неважко. У нас в Миколаєві? У нас в Миколаєві дуже багато місць. Головне – ходити і бачити ці місця. Більшість просто проходять повз них і не звертає увагу. Просто зупинитися, подивитися, не бігти. Тому що життя пролітає і хочеться встигнути щось залишити після себе. Від моделі до фотографа. Юлія Бояріна зрозуміла, що хоче займатися фотографією після власної фотосесії 8 років тому. Вчилася самостійно. Впевнена, що роботи жінок та чоловіків-фотографів значно різняться. Є різниця. Наприклад, я можу відрізнити по фотографіях, хто був фотографом, чоловік чи жінка. А чоловіки, які фотографують жінок, вони їх бачать іншими очима, жінка бачить по-своєму. Бачить по-іншому колір, по-іншому працюю з моделлю. Навіть в процесі зйомки це є якісь такі тонкі відмінності. Мені здається, що з жінкою моделі, жінці зручніше обговорити от ту саму підготовку. Макіяж, жінка зрозуміє і більше, ніж чоловіки. Чоловіки нас бачать такими і вони кажуть, ви і так гарні. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Про ці та інші події більш докладно дивіться у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини о 19-й годині. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.